Вітаю вас в ефірі «Суспільне новини» у студії Дар'я Янушкевич, переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин, дивіться далі. Затоплені городи і погреба, а овочі, що збирали на зиму, перевозять у хати друзів. Як живуть люди у селі Мньов, де щодня фіксують підняття рівня води в Дніпрі? Економлять на опаленні і запасаються генераторами, як зимує Семенівська громада на кордоні з Росією. Фотополювання за дикими тваринами у лісі. Як зробити кадри лося, козулі і дикого кабана? І чи безпечно це? Пів метра води у погребах і відрізана одна з вулиць. У селі Мньов на Чернігівщині продовжують фіксувати ріст рівня води. Там розливається Дніпро. Для жителів села це типова погода. Для весни взимку такий паводок бачать вперше. У дворі жительки села Мньов Любові Жураковської вже напоготові два човни. Жінка каже, якщо вода продовжить прибувати, вони знадобляться, як і зазвичай під час весняних паводків. Цього року посеред зими город та погріб Любові вже під водою. Зберігається картопля, закрутка, морковка. Вода прийшла десь на півметра. Городину довелось перевозити до погребів друзів у хати, розташовані вулицею вище. Жінка вже думає про весняні сезонні роботи і не сподівається, що цього року оброблятиме свою ділянку. Буду десь проситися, може, у кого, якщо буде якась латка городу, то буду садити трошки картошки і трошки грядок. Восьмикласниця Поліна Пащенка розказує, що хоча в них у погребі поки вологи немає, але їх вулицю від села відрізала вода. І тепер дівчинка з братом може дістатися до школи лише в обхід. Ми обходимо городами. Щоб дійти додому, треба за 20 хвилин пішки оминати чужі городи та паркани. Як швидше додому дійти і вдасть дійти. Якщо рівень води підніметься ще, то 30 обійсть. У Мньові вода оточить повністю. Буде острів всередині села, розповідає староста. У нас по старостату відрізано село Пустеньке і оце вулиця Набережна. Так що зовсім люди живуть як на островках таких. Що вода в селі може прибувати, люди звикли. Продукти в магазині наперед не скуповують. Взагалі ніякого ажіотажу немає. Ніхто нічого. Спокійно все. Тобто ми звичні до такого. Попри те, що шлях до сусіднього села Пустинки відрізаний водою, дефіциту продуктів та ліків, зі слів старости, там немає. Товари доставляють іншою дорогою. Рівень води продовжує рости. Зараз йдуть підйоми рівня води по Новгород-Сіверськ плюс 2 сантиметри за добу, по розльотах плюс 3 сантиметри за добу, Макошина також плюс 3, Чернігів плюс 9 за добу. За інформацією Чернігівської військової адміністрації, у районі розливу річки Дніпро підтоплено 186 домоволодінь та 78 дачних ділянок у 6 населених пунктах. Рятувальники на спеціальному автомобілі відвідали 4 села, оточених водою, щоб переконатися, що ніхто там не потребує допомоги чи евакуації. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук. Новини Суспільне. Чернігів. З села Єліна впродовж дня евакуювали 7 людей, ще 5 евакуювалися вчора одразу після обстрілу. Про це Суспільному повідомив староста Тур'янського старостинського округу Олександр Артюшенко. Транспортні витрати з евакуації людей та тимчасове розселення бере на себе Сновська міська рада та Курюківська районна військова адміністрація. Тим, хто хоче покинути прикордонні села, треба звертатися до органів місцевого самоврядування. Нагадаємо, 4 людини загинули через потрапляння міни в погріб приватного будинку внаслідок російських обстрілів прикордонної Сновської громади на Чернігівщині. У зв'язку із вбивством людей, згідно з розпорядженням міського голови Олександра Медведьова, сьогодні на Сновщині оголошено День жалоби. На Чернігівщині попрощалися із 4 бійцями, які загинули на сході України. Солдат Олександр Сілкін до лав Збройних сил України долучився з перших днів повномасштабного вторгнення. 27 січня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Нескучне на Донеччині Олександр загинув. Сержант Богдан Бондар пішов у лаву Збройних сил з початку повномасштабного вторгнення. 23 січня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Креміна на Луганщині чоловік загинув. Попрощалися з Олександром та Богданом у Чернігові в Катерининському соборі. Поховали захисників на кладовищі Яцево.
Старший солдат Микола Іващенко долучився до лав Збройних сил України у квітні 2022 року. 27 січня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу села Кліщівка на Донеччині Микола загинув. Попрощалися з захисником у Бахмачі, поховавши його на кладовищі рідного села. Вдома у Миколи залишилися батьки, брат та дружина. Солдатом Русланом Бронським попрощалися у Сосниці. Чоловік долучився до Збройних сил у квітні 2022 року. 27 січня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новосілка на Донеччині Руслан загинув. Поховали на центральному кладовищі. Вдома у Руслана залишились дружина та двоє дітей. Навчилися економити на опаленні та запаслись генераторами. В Семенівській громаді щодо повномасштабної війни почали котельні переводити на дрова, а на початку літа минулого року почали купувати генератори. Генератором обладнали і котельню, яка опалює багатоповерхівки Семенівки, розповідає голова громади Сергій Даденко, щоб у період блекаутів не перемерзли труби в будинках. Спробували і сонячні панелі використати замість генератора на одному з ФАПів громади, але на півночі Чернівщини для них не вистачило сонця. Яка ситуація з опаленням зараз в прикордонній громаді на півночі Чернігівщини – далі у сюжеті. Батареї у нас теплі. Коли світла нема, звісно, вони не дуже теплі. 18, отак, 17, як світла немає. А як світло є, стабільно 20-21 у мене у квартирі. Семенівець Ігор Бойко мешкає на першому поверсі п'ятиповерхового будинку. Таких п'ятиповерхівок та двоповерхівок у Семенівці 12. Всі вони опалюються однією котельнею, яку обслуговує облтеплокомуненерго. Котли в котельні працюють на газу. Електричні насоси качають нагріту воду до будинків. Котел розігріє до 80 градусів. А внутрі кирпич малинового цвіту, там приблизно, не знаю, градусів 800, мабуть. Аварійне виключення електроенергії відбувається, сітєві насоси перестають працювати. А від кирпича котел розігрівається, починає кипіти. Щоб цього не сталося, а труби в будинках не перемерзли, громада купила для котельні генератор. Порядку 20 часов ми не працювали на генераторі. У екстрено-аварійних ситуаціях, для того, щоб не розморозити систему. Генератори ще раніше встановили і на дров'яну котельню. Вона опалює приміщення міської адміністрації, краєзнавчого музею та будинок культури. Коли переходили ми на дрова, ми зразу в проєкті передбачали, щоб генератор тут як альтернатива була. Тому що котли потужні, мегават на дровах, якщо немає електроенергії, вони можуть взорватися. 3 роки тому тут реконструювали теплотрасу і перевели котельню на дрова. Так зекономили кілька десятків тисяч гривень на рік. На тепер генератори в громаді мають майже всі котельні соціального сектору. Якщо не буде довгий час світла, то ми протримаємось певний час. Звичайно, там в режимі там економії, але ми зливати воду не збираємось, і у людей буде тепло, якесь мінімальне. Є в громаді і інша альтернатива генераторам – сонячні панелі. Одна забезпечує електрикою Starlink у пункті незламності, другу встановили для роботи котла Іванівського ФАПу. На даний час світла немає на ФАПі. У нас твердопаливний котел. Не може він працювати без електроенергії. Котел на ФАПі сучасний, каже фельдшерка. Був зручний, поки не вимикали світло. Без роботи електричних насосів котел закипає. Громадська організація придбала для їхнього котла сонячну батарею. Мабуть, літом вона буде працювати гарно. А поки сонця нема, котел наш не тягнеться. Зараз заряду від сонячної батареї вистачає від півгодини роботи до 2 годин, в залежності від погоди. Мені у боті показує, що воно о 5 у нас буде електроенергія. От тепер мені треба прийти о 5 і опять чуть-чуть накидати в котел, щоб вже він хоч трішки опять прогрів. Голова громади каже, Семенівці потрібні ще генератори. У нас багато молочних ферм, хотілося б більше генераторів для них. Корови повинні доїтися постійно. І це проблема не тільки з відсутністю із
вартістю цих генераторів, а ще й нас постійно обстрілюють прикордоння і знищили нещодавно підстанцію електричну біля Архіпівки. Тобто проблема суттєва з відсутністю електроенергії. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів. Лосі, козуля, дикі кабани, бобер та різні птахи потрапляють до фотопасток чернігівця Олександра Михайлова. Він – засновник клубу екстремального відпочинку, займається фотополюванням 2 роки – це його хобі. Чи безпечне таке заняття та як зробити фото диких тварин – розкажемо у сюжеті. Вибираємо дерево, до котрої вистачить обхвату цього шнурка штатного. Якщо не вистачає десь там на великі дерева, то ну, потрібно замінювати. Не знаю, десь на висоті, ну, може, 1,5-1,60 метри. Нормально, бо тут широкий кут камери, і воно буде дуже-дуже добрий обзор давати нам. Олександр Михайлов встановлює фотопастку. Саме так він робить світлини диких тварин в лісах Чернігівщини. В наших лісах дуже багато тварин. Зараз це взагалі заборона на полювання пішла на користь. Тварини більше там, ну, не так налякані. Плюс ще ж не було полювання до цього, і заборона відвідування лісів також дається ну, в плюси в цьому році. У колекції світлин в Олександра чимало тварин. Серед них – лосі, козулі, дикі кабани та бобер. У моєму архіві це зараз лосі, штук 7 різних отимпанок. Дивишся, там, порівнюєш їх, це 7 лосів, а десь десяток сарн європейських, ну то, що у нас прийнято косулями називати. Якась невідома звірюшка, голови я не побачив, ну думаю, що то єнотоподібна собака. Окрім диких тварин, також трапляються і птахи, каже Олександр Михайлов. Із цікавого на цьому тижні був це конюк прилетів тут, робив таку приваду на вовка, думав, ну, вовка хотів побачити, така фанатична ідея. Прилетіли пташки, посадили мені, ну, там 2 дні тусувалися, посадили мені повністю акумулятори. Але такий дуже крутий конюк, дуже гарні кадри, де він там прямо з розкритими крилами, де він сарок, ворон відганяє від кісток з м'ясом. За його словами, фотопастки слід ставити біля джерела харчування тварин. Дистанційна камера, виходить, саме це дуже кльовий зразочок, вона на акумуляторах. Акумуляторів, ну, я думаю, на місяць має точно вистачити. Тут є датчик руху і інфракрасне підсвітлення. В общем, вона де-небудь тваринка проходить, спрацьовує датчик руху, потім тут ще є сім-карточка. І відразу, якщо є нормальний інтернет, вона приходить на почту. Ціна таких кадрів досить велика. В лісі може підстерігати небезпека, каже Олександр Михайлов. Радить непідготовленим людям самим не заходити до лісу. Перш за все, ходжу там, де не було бойових дій. От реально. А по-друге, ми постійно контактуємо з єгерями, ну, також, щоб обозначити свою присутність. Якщо є військові, також контактуєш з військовими, коротше, кажеш, що ти будеш плюс там. Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів. На цьому у мене все. Більше новин шукайте на офіційному сайті Суспільного – суспільна.медіа. На все добре, бережіть себе і своїх рідних.